Продукти харчування, засоби гігієни, ліки та одяг – такі запити від людей найчастіше отримують доброчинці Івано-Франківського міського товариства «Червоного Хреста». Нині, зазначає його голова Василь Пушкар, це як місцеві, які опинились у скруті, так і вимушені переселенці. Тисячі людей надзвичайно багато. Якщо б ви мене запитали точну цифру, це важко, бо кожен день цифра додається і додається. Але це тисячі людей. Чи це буде продукти харчування, чи це буде засоби гігієни, чи це буде одіяло, яке вкрай сьогодні потрібно тій чи іншій категорії людей, чи це буде набір каструль, чи це буде одяг. Так, одяг не є найновіший. Одяг, звичайно, той, який був в користуванні, але він теж потрібний. Навіть дитяча ліжечка, коляски, все нам приносять і все в нас тут вже забирають. Ірина Волковська переїхала до Івано-Франківська з Херсонщини рік тому. Зізнається, без підтримки Червоного Хреста їй було б надзвичайно складно. Багато тут гарні такі консерви, і масло, підсолнечний сахар, і крупи. Ну, то все, що треба, навіть м'ясні консерви. Ну, на пенсію жити, звісно, і за квартиру платити – це велика підтримка. Дякуємо всім, хто за нас так теж переживає і допомагає. На початку 2023 року доброчинці волонтерського штабу «Українська команда» підписали меморандум про співпрацю з Червоним Хрестом. З того часу постійно забезпечують товариство усім необхідним. Стараємося вже протягом року неодноразово підтримувати товариство, оскільки знаємо, що вони надають допомогу переселенцям, надають нашим людям, які є малозабезпеченими, багатодітним. І вважаємо, що в такий важкий період війни ми повинні згуртувати свої сили для того, щоб ці незахищені категорії громадян отримували від нас якомога більше допомоги. Привезли гуманітарну допомогу волонтери й нині. В даній організації заходить багато людей, що потребують допомоги. Передаємо продукти харчування, солодощі, одяг. Надалі ці всі речі передадуть людям, які їх потребують. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».